Це буфет, який ми евакуювали з Гуляйполя в кінці 23-го року. Історик Сергій Звілінський показує дубову шафу, яка пережила становлення радянської влади, Другу світову та російські обстріли під час повномасштабного вторгнення. 120-річний буфет вивезли з прифронтового Гуляйполя і нині його відновлюють у Запоріжжі. Він десь 1900, початок 20-го століття, 900-910 рік, можливо, виготовлення. Річ виготовлена з дубу, тобто це на той час досить багато було. Деякі елементи із сосни, а більшість – це дубові дошки. І такий буфет могла собі дозволити багата родина. І саме такою була родина дерев'янків – одна з найвідоміших і найзаможніших у Гуляйполі, каже Сергій Звілінський. В них був млин та нафтовий двигун, велика хата, обставлена дорогими меблями. Та радянська влада ледь не знищила цю сім'ю. Розповідає історик. Оце він по центру сидить, Дерев'янко Василь Єфремович. Це голова цієї родини. Це діти його, цього Василя Єфремовича. Це троє доньок його. І тут підпис навіть цікавий. Є, бачите, фотографія, зробив в місті Сталіно 32-го року. Вони були розкуркулені з цієї хати, вигнані, власне. І ці речі, фактично, в них були забрані. Їх спочатку в 32-му році виселили з цього будинку, власне, з якого ми це брали. Ця родина проживала на Донбасі, працювала на шахтах, там жахливі історії переповідали якраз оцей період. Вони там на межі зі смертю було. Врешті родині вдалося вижити і повернутися у рідне Гуляйполе. Нині ж нащадки роду дерев'янків розкидані по світу, та їм вдалося зберегти чимало фотографій та елементів побуту, серед яких і цей буфет. Сергій Звілінський зізнається, відновлення цього виробу не проходить без складнощів. Пошук якихось елементів, пошук фрез, наприклад, для цієї штуки, тому що треба підібрати спеціальну фрезу, щоб вибрати оці, повторити оцей орнамент, бо частина таких штук для оздоблення вони втрачені. Тобто в нас зразок є, слава Богу, але частина них їх втрачена. Це верхня частина, власне, того ж буфету. Вона краще збереглася. Це теж піде на реставрацію, звичайно, бо тут багато елементів, по-перше, втрачено. По-друге, бачите, тут, де деревина була соснова, вона поточена вже різною шашелью. Сергій каже, відреставрований буфет буде експонуватися на виставках та чекати повернення до Гуляйпільського музею. Історія цієї родини така є маркерною, таким прикладом багатьох родин, які пережили всі ці жахіття радянської влади. Ну і зараз їхня хата ще додатково зруйнована вже російськими військами. На прикладі фактично однієї цієї речі ми можемо розповідати історію всього 20-го століття. Анастасія Потапенко, Данило Войтовський, Суспільне, новини Запоріжжя. Це теж саме з'єднання, прихований ластівки.